Чайхана – це місце для зустрічей, спілкування та розпиття чаю. Комусь може здатися, що це звичайна європейська кав'ярня, але для жителів Східної Азії вона вже стала елементом культури. Олександр Дарницький 3 роки пропрацював на Сході та розповідає, що араби не вживають алкоголь. Замінником хмільного напою для них став чай. Це як в Англії 5 o'clock tea. Тут то же саме, тільки в протяжении всего дня они выпивают литры чая, и они пьют все подряд. Все, что можно сушить и там чебрец и кинуть в чай, все это присутствует в их культуре. Олександр та його дружина Юлія дуже люблять подорожувати та вивчати східну культуру. Таке захоплення переросло у родинний бізнес. Нещодавно вони відкрили чайхану у Чернігові. Розповідають, що особливістю такого східного закладу є інтер'єр, а саме килими, візерунки на текстилі та різні дрібниці. Окрема тема – це традиційний посуд. У нас, например, есть узбекский фарфор, это называется пахта, этот узор символизирует там их хлопок, вот, и ну, мы специально привезли для нашего чаепития такие, вот. Также у нас есть турецкие чашечки. Все по улицам просто ходят и пьют с этих чашечек, просто со стеклянных, вот, не просто где-то что-то с собой взяли. Вот со стеклянных, потом их просто оставляют, и люди собирают, кто разносит этот чай просто там по гранд-базару. Олександр каже, що східне чаювання не схоже на китайський обряд. Воно не відрізняється особливими ритуалами. У чайхані люди просто відпочивають, грають у нарди та шахи. Захожу в офіс в Афганістані, а у каждого стоит на столе маленькая чашечка чая. То есть это как пить воду, я не знаю, для них. Вот. Поэтому чай, восточный чай, он не отличается чем-то специфическим. Он просто добавляет, например, в обычный чай каждая страна что-то свое добавляет, что у них есть там. И все. И получается чай этой страны. Баріста Дмитро Матвієнко розповідає, що у чайхані використовується дуже багато різновидів чаю. У нас есть это китайские чаи, которые очень ценят люди, которые любят чаи. Это и китайский классический зеленый чай, и белые чаи, улуны молочные, женьшеневый и дахунпао. И также сам это красный чай, который очень-очень популярный. У чайхані готують і каву. Баріста розповідає, що популярністю користуються куркума-лате та халва-лате. А доповнювати своє дозвілля у чайхані він рекомендує традиційними східними смаколиками.